На Хмельниччині знову потепліло. Мінусових температур синоптики не прогнозують цього тижня ані вдень, ані вночі. Відтак, з 5 по 10 листопада на усій території області переважатиме майже весняна погода з денною температурою до плюс 15, плюс 17. Майже щодня дощитиме, окрім четверга. У день стовпчики термометрів не опускатиметься нижче плюс 13 градусів. Найтепліше буде в середу та суботу – до 17 градусів тепла. Нічні температури цього тижня очікуються в межах плюс 5, плюс 7 градусів.